Привіт, друзі! Зіркові новини! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Сценічна мама Вірки сердючки і Білоконь понад півроку тому віддала свою єдину доньку Яну заміж. Дівчина разом зі своїм нареченим влаштувала пишне весілля, проте вона не поспішала показувати його громадськості в соцмережах. Протягом певного часу Яна опублікувала весільні фотографії, на яких обличчя її нареченого було приховане. Тепер вона вирішила розкрити його особистість. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. На своїй сторінці в інстаграм Яна опублікувала ще одне знакове фото, зроблене у важливий для них день, де її чоловік стоїть обличчям до камери. На фотографії Яна та її коханий чоловік йдуть по дорічці серед гостей, а на них обрушується дощ конфеті. Видно, що пара насолоджується спільним моментом і радіє, що може поділитися цим щасливим днем з рідними та близькими. Цікаво, що дівчина вирішила не підписувати світлину. В описі до фотографії вона лише додала знак нескінченності, який символізує безмежне кохання. Нагадаємо, раніше відомо було. Що Ірина Білоконь стала бабусею. Її донька Яна народила першого онука. Радісну новину повідомив виконавець Андрій Данилко. Співак розкрив стать малюка та поділився, що це дівчинка. На сторінці Вірки Сердючки в Інстаграм команда привітала Інну Білоконь з народженням онучки. Наша мама стала бабусею. Вся команда Вірки сердючки вітає Інну Білоконь та її родину з народженням онучки», Написали колеги акторки під фото. Акторку та її доньку також привітало чимало українських знаменитостей. В коментарях під дописом Вірки Дючки, можна побачити теплі слова від дизайнера Андре тана. Співаків Джамали Дзідзьо Меловін. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємося.